17 на годиннику. Найсвіжіша та найактуальніша інформація на цей час. В студії працює Ольга Бережна. Добрий вечір. У Миколаєві вперше за 9 років лави прикордонників поповнили призовники строкової служби. Перед відправкою на курс молодого бійця юнаків зібрали на території відділу прикордонної служби Миколаїв. Тут відбулись урочистості та перше ознайомлення із особливостями несення служби на державному кордоні. На плацу 15 призовників. Це хлопці віком від 20 до 27 років. Хто має вищу освіту, нестимуть службу рік, хто не має – півтора. Серед майбутніх захисників країни – Дмитро Лубов. За плечима 23-річного хлопця закінчене навчання в університеті. Каже, коли запропонували вступити до ДПСУ, погодився без вагань. Хотів в еліті служити. Хотів нести службу в еліті, тому що прикордонники – це еліта. Як ми бачимо по машинах, по підготовці, по їдальні, по зброї та по всьому. Просто хотів нести службу в хороших військах, щоб була дома гордість батьків та рідних. Перед курсом молодого бійця, який призовники пройдуть у Черкасах, хлопцям влаштували екскурсію відділом прикордонної служби, ознайомили із спецзасобами, які використовують під час несення служби, та продемонстрували навички дресування собак. Час строкової служби – це зараз, допустим, якщо зараз буде набор, допустим, ну, вон час в маю буде набор, і вони можуть виявити бажання навчитися кінології, і, в принципі, проблем ніяких нету, тільки рапорт на командування, і ніхто заперечувати не буде. Якщо добра людина. Враження взагалі неймовірні. Обрав, тому що захищати треба свою країну, а прикордонники – це саме те. Самі ж прикордонники наголошують, що потрапити до їхніх лав не так просто. Цьогоріч із претендентів на вступ до ДПСУ відсіяли близько 80% призовників. Відбирали за фізичною підготовленістю, після результатів тестування у психолога, а також за наявними характеристиками від навчальних закладів, де вони проходили навчання, або з місць роботи, де вони працювали. Курс молодого бійця триватиме один місяць. Після завершення навчання юнаків розподілять на місця подальшої дислокації. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Там російсько-окупаційні війська, нехтуючи домовленостями про перемир'я, 52 рази накривали вогнем позиції сил АТО. При цьому ворог надалі використовує озброєння, заборонене Мінськими угодами. Про це інформує речник штабу АТО Олег Сушинський. Агресор застосував озброєння бойової машини піхоти та гранатомети по українських укріпленнях під Луганським. Гранатомети неподалік Кримського, а великокаліберні кулемети – в районі Станиці Луганської та Новолуганського. На Донецькому напрямку із заборонених 120 та 82-мм мінометів озброєння бойової машини піхоти та великокаліберних кулеметів обстріляні захисники Пісків. З гранатометів різних систем та стрілецької зброї противник відкривав вогонь по оборонцях Водяного, Мар'їнки, Верхньоторецького, Авдіївки, Шахти Бутівка, Гнутового, Кам'янки, Новотроїцького та Широкіного. З початком великоднього перемир'я на Приморському напрямку не було жодного дня без обстрілів. Військовослужбовці розповідають, найбільше ворог активізує сили вночі. А простріли відбуваються постійно, тобто особливо з насиненням сутінків. Коли в нашому районі зачасту працюють ОБСЄ, місія, тобто коли настають сутінки, вони в'їжджають, все по стандартній схемі, вони починають обстріли. Пробують зайти поближче до нас і наставити там різних сюрпризів. Питаються якісь, ставить міни, розтяжки. За попередню добу в результаті ворожих обстрілів загинув один український військовослужбовець. Троє бійців отримали поранення і ще двоє травмовані. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. На базі Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського відбулася всеукраїнська науково-практична конференція. Захід зібрав провідних психологів 20 найкращих вишів країни, вчених з Польщі і Білорусі. Про здобутки науковців у галузі психології в рамках нової української школи розкажемо далі.
На семінарі студенти вийшли, адже тема зустрічі стосується напрацювань майбутніх психологів в сфері співпраці з реабілітаційними центрами для дітей. І сьогодні будуть представлені провідний реабілітаційний центр «Миколаївський центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів», де наші молоді науковці проводять дослідження і дають рекомендації батькам щодо психологічного супроводу дітей з особливими потребами. Гасло психологів, як і будь-яких лікарів, – не нашкодити. Саме тому важлива не лише теорія, яку студенти отримують під час навчання, а й практичні напрацювання від провідних фахівців. От для цього ми проводимо подібні заходи, тим більше, коли мова йде про тематику трансформаційних змін особистості, мова йде про зміну особистості, то тут треба якраз науковий підхід до цього, бо можна і багато зробити зайвого і не змінити нічого. Вчителі, які сьогодні приходять після студентської лави, вони вже більш молоді, у них креативне якісь мислення, а люди з досвідом, люди ті, які багато років попрацювали, їм інколи важко змінити своє ставлення. Вони не зміняться, але ставлення можна змінити. І тут саме роль психолога дуже визначна і важлива в тому, щоб показати необхідність цих змін. Випускники кафедри психології Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського під час навчання проходять практику в реабілітаційних центрах міста. Це дає змогу майбутнім роботодавцям побачити потенціал майбутніх психологів, а студентам – отримати дійсний досвід роботи з дітьми. Тому ми приймаємо у себе студентів і кафедри психології, і кафедри корекційної педагогії. Тому що в наших центрах реабілітації діти можуть, студенти можуть познайомитися з дітьми різних нозологій, різних ступенів захворюваності. Сучасні реалії вимагають від спеціаліста-психолога не лише мобільності, стандартних знань та вмінь, а й роботи з психотравмами. Для цього на факультеті розроблений спеціальний курс, адже до 2014 року ВИШ не випускав спеціалістів, які можуть працювати з пацієнтами, котрі побували в зоні військових дій. І ось психологи на робочих місцях стикаються з тим, що до них приводять дітей, які пережили воєнну психотравму. Більше того, батьки в своєму дитинстві не переживали цих травм. І виходить сьогодні, що психолог повинен охопити дуже достатньо великий контингент дітей в віковому аспекті. Тому сьогодні армія потребує дуже ефективних психологів. Окрім доповідей і презентації, учасники конференції могли познайомитись з літературою, яку розробили викладачі кафедри психології ВИШу. Ці підручники і методичні посібники використовуються в навчанні студентів, адже тут враховані сучасні тенденції психологічної науки, у тому числі й ті, які висуває викладачам концепція нової української школи. Ольга Бережна, Наталя Якубсон, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. 17 квітня у стінах Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна відбувся концерт ансамблю народної пісні «Джерело». Яку програму підготували для миколаївців, знає наша знімальна група. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за неї Іванко, як барвінок в'ється. Віктору Івановичу 82. Все життя чоловік співає. Найбільше йому до вподоби саме українські народні пісні. Каже, в них розкривається душа. І дай Боже, щоб далі наша українська пісня в душі людей входила, і щоб ми ставали на кінець українцями, такими українцями, які боліють за свою державу і які хочуть зробити її красивою, багатою. А ось жінок можна побачити не лише в гарному українському вбранні. У них в руках незвичні музичні інструменти. Це знайомі нам предмети, що використовуються в побуті. Але Іванівна за 5 років перебування у колективі знає, що, наприклад, гребінцем можна і акомпонувати. Цим гребенцем розчісують вовну овечу, а потім і веретеном придуть. А потім з них роблять шкарпеточки, шарфики, кофточки. На концерт завітало близько 50 миколаївців. Хтось прийшов послухати свої улюблені пісні, а в когось знайомі тут співають. Євгенія Крюкова розповідає, що солістів ансамблю знає ще з молоду, тому відвідує чи не кожен концерт. Колектив, який заслуговує на особливу повагу до себе. У них не було костюмів, в них нещодавно тільки костюми ці з'явилися. Вони не мали вигляду, ви бачите голоси їх, у них все є, підготовка. Вони для мене все, це дуже важливі люди. Розумієте, я майже всюди за ними ходжу.
12 жовтня ансамблю «Джерело» виповниться 10 років. Керівник колективу каже, що увесь цей час виступали тільки для людей. Бо ніщо, так як українська народна пісня, не розкриває ліричний і співочий характер українців. Ви знаєте, ми, мабуть, люди, які люблять людей. І ми завжди несемо радість людям. І от головна наша мета – трошки їх підняти, їх настрій, їх організувати. На концерті прозвучало 17 українських народних пісень, які супроводжувались гучними оплесками миколаївців. Ольга Бережна, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. Також хочу нагадати, що о 19:20 у нашому ефірі програма «Тема дня». В центрі уваги сьогодні – стан виборчої реформи. Наскільки реально на нинішньому етапі змінити та уніфікувати правила гри для виборів усіх рівнів. В студії гості – Єгор Поляков, аналітик громадської організації «Центр.UA», та Олександр Ухмановський, координатор програм Комітету виборців України у Миколаївській області. Телефон прямого ефіру – 47-74-72. А в мене наразі все. Зустрінемось з вами о 19:00. Тож залишайтесь на телеканалі Миколаїв.